Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами рецептом смачної канапки з авокадо, яйцями, міксом та редискою. Використаємо, до речі, другу частину багету. З першої ми вже приготували смачну канапку, яка вилізе у вас десь отут. Тому давайте, друзі, бонусом лайк, підписка, дзвіночок, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми будемо починати. Єдине, що я зроблю, це відріжу ще попку від багета. Все для того, щоб цей багет мені вліз на сковорідку. Ви, в принципі, можете залишити цю попку, якщо ви будете запікати, то в пічці. Першим ділом, що нам треба зробити, це запекти наш чесник. Тому беремо цілу головку чеснику і розрізаємо його, відрізаємо шапку. Розрізаємо також, щоб кожен зубчик чеснику був відкритий. Тобто, щоб максимально жар пройшов всередину і він гарно пропікся. Тому беремо фолію, зриваємо такий шматочок і кладемо сюди наш чесник. Далі беремо розмарин, свіжий, посипаємо його сюди. Далі сіль. Сушений чесник. Перець. І оливкова олія. Тепер закриваємо так і запікаємо. Далі беремо перепилені яйця. Треба нам ось так їх розбити. І потім зняти ось так верхівочку. Перекладаємо наші яйця на тарілку. Далі підготуємо наші овочі. Візьмемо авокадо. Один, до речі, авокадо ми вже нарізали тонкими слайсами. З іншого ми зробимо гуакамолі або авокадове пюре. Перекидаємо авокадо в миску. І зараз ми його будемо розминати. Бачите, коли у нас вийшло ось таке пюре, доводимо його до смаку. Беремо лимон і видавлюємо сік. Підсалюємо то все. Додаємо щіпку перця. І додаємо оливкову олію. Далі нарізаємо наші овочі. Візьмемо редьку і наріжемо її такими слайсами. Беремо томат черрі і також нарізаємо його, але візьмемо наріжемо пополам, для того, щоб зберегти текстуру. Я хочу просто цей багет обсмажити на вершковому маслі, щоб було смачно і хрустка шкоринка. А ви можете просто запекти в паріку або в пічці, якщо вам так більше подобається. І розріжемо його пополам. Беремо шматочок вершкового масла і додаємо його в сковорідку, того, щоб воно розтопилося. Беремо наші багети і кладемо сюди. Нам потрібна золотиста шкоринка. Коли у нас хлібчик, багет став таким золотистим, можна знімати. Половинку чеснику кладемо на одну частину,
І іншу половинку кладемо на другу частину. І розмазуємо. Далі беремо сир чеддер і кладемо зверху на наш запечений чесник. Один шматочок та інший шматочок. Далі беремо голову, розтоплюємо наш сир. І так, кладемо авокадове пюре. Так, розділяємо його на дві частини. Сюди і сюди. Далі беремо томати черрі і кладемо їх отак. Далі візьмемо редиску. Кладемо авокадо. Кладемо мікс-салат. Трошки оливкової олії. Підсалюємо. Дамо трошки перцю. І викладаємо наші перепилені яйця. Накриваємо. Друзі, я думаю, вам цей рецепт сподобався, тому якщо так, ставимо лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, ставимо дзвіночок, ну і звичайно пишемо коментарі, що б ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну а я буду з вами прощатись, всім гарного дня, па-па!